Сліпа сила народу і зряча сила еліти. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про еліту та про народ. Одна із ключових проблем України полягає в тому, що Україною керують не українці. Українська еліта в нас не сформована, а її місце зайнято антиелітою і псевдоелітою. Псевдоеліта – це ті, хто імітують собою еліту, але насправді десь кон'юнктурять, десь захищають свої інтереси, але інколи можуть зробити і щось корисне. Антиеліта – це ті, хто дуже чітко працюють проти інтересів українського народу. Хто нас грабують, хто веде Україну до знищення, хто руйнує основи державності і так далі. Вищі щаблі української влади політичної завжди були наповнені антиелітою. За рідкісними, можливо, винятками, але насправді результати не брешуть. І те, куди ми прийшли за 30 з лишнім років, так би мовити, незалежності, ну, воно дуже чітко нам показує. Коли країна з таким потенціалом, з такою промисловістю, з таким збройним, таким оборонним комплексом, з третім ядерним запасом не здатна себе захистити фізично, ну, це ж системна, добре організована, глибоко продумана робота. Кожне суспільство містить в собі різних людей. Є в суспільстві, повинна бути в суспільстві еліта, яка і повинна формувати державу, творити державу. І завдання українців зараз полягає в формуванні цієї еліти. Народ є сліпим без своєї еліти, без поводирів, без тих, хто вказує, як потрібно рухатись далі, як потрібно будувати свою державу. Але народ володіє величезним потенціалом, величезною енергією, тому що кожна людина є носієм певної соціальної енергії. Але цю енергію треба направляти. Тому є сліпа сила народу, дуже-дуже потужна, і зряча сила еліти, яка направляє сліпу силу народу і веде той народ шляхом державотворення, шляхом побудови такої держави і такого суспільства, яке повинно працювати в інтересах всього українського народу. Оце наше завдання. Нашу еліту винищували поколіннями, тому що еліта становить загрозу для будь-яких ворогів. Ті чистки, через які перейшов багатостраждальний український народ лише в 20 столітті, це найстрашніше. Жоден народ світу через таке не переходив. Перша світова, так звана революція, голодомори, Друга світова, репресії, шестидесятники, семидесятники – це все руйнування, яке було. Нашу еліту хвилями зачищали, просто зрізали, вибивали, фізично знищували. І через те ми опинилися в такій ситуації, як зараз. Загальна маса, вона завжди буде рухатись туди, куди її ведуть. Через те зараз загальну масу ведуть вороги України в вигляді теперішніх політиків, які відстоюють інтереси або олігархів, або московської агентури, або транснаціонального капіталу глобалістів. Справжня українська еліта зараз мусить народитися. І люди, які до неї належать, вже є. В цьому місці я хочу згадати слова Івана Франка. Його інтелектуальна спадщина, вона насправді просто величезна, вона недооцінена. Серед того, що він дав українцям, є в тому числі і фраза, що коли народ для виходу зі свого теперішнього стану потребує вчителів, то він не може їх собі виписати з-за кордону. Від себе додам, що і з Місяця вони не прилетять, і з Марса також не прилетять, як би нам того не хотілося. Вчителі народу, еліта в ширшому розумінні слова, це є вихідці із самого народу. І якщо в нас немає еліти, то ті люди, які розуміють, про що я зараз кажу, яких болить Україна, яких болить пролита українська кров, яких болить душа, болить серце за те, як буде далі жити український народ, чи збережеться, чи зникне, яких болить душа за ті всі процеси, які відбуваються в Україні, за тотальне руйнування всього, ви і маєте стати елітою. Саме ви повинні вести за собою сліпу силу народу. Інших людей немає. Основою мотивації майбутньої еліти повинен бути патріотизм, націоналізм, справжньому, щирому розумінні цього слова, україноцентризм, як я це називаю. Це мотивація, це моральні цінності, це принципи. І так, можливо, зараз
тим, хто повинен стати українською елітою, їй бракує певних знань, певного досвіду. Зрештою, в питаннях державотворення в нас цього досвіду і не може бути поки що в силу тих всіх обставин. Але це питання нашої освіти, нашого саморозвитку, нашої просвіти. Ті, хто розуміють, про що я кажу, я дуже хочу, щоб ви усвідомили свою відповідальність, свою місію. Якщо Творець дарував вам інтелектуальні можливості, дарував вам моральні цінності, ви це все відчуваєте, розумієте, про що я кажу, то саме ви і повинні виконувати роль еліти. Без еліти, без згуртованої, організованої сили, ми не зможемо перемогти наших ворогів. Наші вороги не вичерпуються Московією, на яку направлений головний акцент, і кожен пропагандист, журналіст, експерт, політик кричить про свою ненависть до Москви. Це очевидний ворог, абсолютно очевидний для всіх нормально мислячих українців або громадян України, які не є ворогами для українців, бо є частина людей, які є свідомими ворогами для українців. Але це не єдиний ворог. Внутрішній ворог є не менш страшний. Інші зовнішні вороги є не менш страшні, особливо в силу того, що вони є певною мірою прихованими. На тих, хто розуміє, про що я кажу, дійсно лежить оця висока і важка місія. І від того, як ми з вами зможемо організуватись, усвідомлено організуватись, від того і залежить, чи переможе український народ своїх ворогів, і чи побудуємо ми свою справжню українську державу, в якій влада та власність буде належати українцям, і яка буде працювати в інтересах українського народу, а не олігархів, транснаціоналів чи московської агентури. Я дуже хочу, щоб ви над цим задумались. Прошу вас вподобати, прокоментувати дане відео, поширити його своїм друзям, поширити в соцмережі. Це прості, але дуже важливі кроки, які допомагають нам в інформаційному поширенні, і тоді більша кількість українців почує правду і буде думати над такими важливими категоріями. Це справді дуже важливо, тому що український інформаційний простір, на жаль, за своєю суттю, як і українська політика, є антиукраїнським. І тільки ми з вами можемо це перевернути. Але для цього ми маємо згуртовано та усвідомлено діяти. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.